Ты наказывала, чтобы хлопцам не давала, лишь показывала. Вийшов я по приводу, та й найшов напильник. Якась баба набрехала, що я ворожильник. Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти гордорна, я ти купив піаніно, ти хочеш жорна. А я то ти дівча люблю, що корови дої, воно мене і молодого молоком напої. А я то дівча люблю, що корови серкат, як си ім'ю заподоло. А ми тут не. Дівчата, дівчата, коли дай тобі умерти, то буду вам забою до самої смерти. Ой, товариш, товаришу, і будемо панами, то будемо все вигнали під карабінами. Ой, гусули в краю були, і рубали ліщину, старий гусул молодого відтяв писюрину. Що міг відтяв? А я людьму того хлопця, що на бубин лупить, а він лупить та й залупить, що куряду окупить. Ой, дівчина кохана, покажи мені коляна, покажи мені обоє, чи такі, як моє. Коля без хлопця.